Стунь, вітаю вас, чудове панство. Я називаюся Хельгі Палко. Це мій напарник Борщ. І ви потрапили до ніжного методу. Тут ми намагаємося будувати ніжні стосунки із головою і тілом. Сьогодні я хочу із вами поділитися тим, що знаю, і з тим, що прожила на власному досвіді стосовно теми халюс вальгус або кісточки на великому пальці. І хочу вам показати, як коригувати цю ситуацію за допомогою кінезіо-стрічки, або, як її ще називають, тейпу. Перш ніж я почну тикати свої ноги в камеру і наклеювати на них різні наклейки, я завжди про це забуваю сказати в кінці, тому кажу зараз. Якщо раптом вам подобається канал «Ніжний метод», якщо те, що ми тут з Борщиком робимо, є для вас корисним, то, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку. Якщо є час, бажання та натхнення, залиште відгук у коментарях. Ми справді читаємо усі відгуки. І якщо у вас є якесь улюблене відео, то поділіться ним із тим, кому воно може бути корисно. Це дуже прості способи, безкоштовні, які не вимагають від вас додаткових грошових інвестицій, підтримати цей канал. Якщо ж чуєте в собі бажання та або готовність підтримати проєкт Гаманцем, то скоро, я сподіваюся, ми запустимо платну спільноту для Ютуба, і це можна зробити буде тут, на Ютубі. Але поки що не соромтеся приходити до нашого Патреону. Там уже понад 70, напевно, статей теоретичного матеріалу про те, як будувати ніжні стосунки із тілом та головою. А тепер давайте до халюсів наших вальгусів, моїх. Я дуже довго соромилася того, що в мене кісточки на ногах. І зараз, попри те, що вони мені досі не подобаються, я їх покажу прямо на багатотисячну аудиторію. І зроблю це у тому числі для того, щоб повідомити людям, які також мають халюс вальгус, що гей, ви не одні, і з цим можна жити, і насправді можна навчитися доглядати за стопами так, щоб вони вас не турбували. Як це виглядає? Спереду підсунуся. Це виглядає ось таким чином. Якщо встати, показати, кісточка виглядає так. Так. На правій нозі вона в мене явно більш виражена, на лівій менш виражена, але також є. Так от, що таке халюс вальгус? Халюс перекладається як великий палець. Вальгус – це кісточка, вивернута назовні. Насправді, нічого на стопі не наростає. Просто за рахунок того, що перша плеснева кістка зміщується всередину, фаланга великого пальця зміщується назовні. І виходить такий неприємний кут, який виглядає як кістка, шишка, яка виросла, але вона насправді не виросла. Це ваша кістка, яка змістилася і через своє зміщення змістила палець із нейтрального положення у вивернуте. Це досить розповсюджене явище у світі. Я собі навіть виписала, що в дорослих віку від 18 до 65 років десь 23% людей за різними дослідженнями мають цей стан. Якщо ми виходимо в іншу категорію, в більш дорослу категорію людей, 65+, то там відсоток людей із халюс вальгус становить десь 36%. Зазвичай кісточка виникає частіше у жінок, ніж у чоловіків, десь 30%, тобто третина жіноцтва має цю кісточку. Я частина цієї третини. Так вже сталося. Як так сталося? Тобто про етіологію халюс вальгус насправді точиться зараз, та й не тільки зараз, дискусії. Дуже довго вважалося, що це генетика.
Зараз це твердження оскаржується, і все більше і більше звертається уваги на такі фактори, як тісне взуття, у тому числі тісне взуття на підборах, яке, накладаючись на генетичну, на генетичний фактор, можуть сприяти розвитковій ситуації халюс-вальгус. Що робити із халюсом-вальгусом? Я за багато років життя з цією кісточкою побачила не одного подолога, тобто лікаря, який займається стопами і щиколотками, і почула багато різних рекомендацій від постійно носити устілки, до робити вправи і до операції, тому що в мене стан кісточки, який вже не виправиться консервативними методами. Устілки я дуже довго таки носила. Перепинила їх носити десь кілька років тому, напевно, і перейшла повністю на широке зручне взуття із мінімальною підошвою, так зване barefoot shoes, або босоноге взуття. І не робила операцію ніколи, тому що коли я ношу зручне взуття, в мене кісточка не болить. Востаннє в мене суглоб в районі кісточки болів, коли я регулярно носила ванси, мартінси, тобто начебто зручне для більшості людей взуття. Тобто, я не знаю, що таке підбори. Востаннє я на підборах стояла на випускному в 9 класі, і то стояла, це дуже, дуже голосно сказано. Ходити я в них не могла, це було дуже сильно боляче. І стояла я, тримаючись за стовпчик. Тому я через власне свої кісточки і біль в суглобах ніколи не могла носити підбори та тісне взуття, яке явно звужується до кінчика. Але у вансах таки бігала досить довго, поки не відмовилася від них абсолютно повністю. Так, було складно, але що поробиш? Стопи цінніші мені, ніж ванси. Не робила операцію через те, що показання до неї в мене суто естетичні, за рахунок того, що я вже багато років щодня, або майже щодня, скажімо так, роблю вправи для стоп і намагаюся слідкувати за тим, щоб лишалася мобільність. Самомасаж роблю стоп в цих суглобах. Вони мене ніяк не турбують з точки зору болівих відчуттів. Тому мені виходило менеджити ситуацію консервативними методами, одним із яких є, власне, стрічка. Такий розлогий великий вступ, але тепер переходимо до того, як тейпувати собі ноги в домашніх умовах. Підсунуся трошки ближче, обіцяла тикати стопи свої в камеру. Буду тикати. Це одна з моїх улюблених стрічок, вона називається C-Keep. Я залишу посилання на Amazon на неї. В мене немає жодних фінансових зв'язків із цією фірмою. Просто емпірично з'ясувалося, що вона найзручніша. Дуже часто тейпи бувають просто суцільні. Ти собі їх відрізаєш стільки, скільки собі потрібно. Як заміряти? Тейпа має вистачити десь на передню. Вона розтягується, тому в нерозтягнутому стані тейп має бути десь трошечки більше, ніж довжина вашої стопи. На одну стопу нам потрібно буде два тейпи однієї довжини. Їх, якщо вони у вас не порізані, так як тут, краще закруглити ножицями, просто обрізати кінчики, тому що ці кінчики будуть чіплятися за одяг, шкарпетки і швидше почнуть відшаровуватися від вашої шкіри. Що ми робимо? Коли у вас готові ці два тейпи, ми починаємо, ясно, з однієї стопи. Зараз сяду так, щоб було видно тикати. Так, наче видно. Нам треба переконатися в тому, щоб великий палець був відведений в положення, яке типу, було би для нього ідеальне, але він так не може, тому що перша пластмасова кістка так не стоїть.
Готуємо свій тейп. Готуємо свій палець. Можна прямо вказівним пальцем пірнути між великим і другим пальцем стопи. Наклеюємо на палець тейп. І тримаючи тейп біля великого пальця, натягуємо тейп і водночас тримаємо палець відведеним. Це, напевно, найскладніша частина. Далі легше. І потім заводимо тейп за п'ятку. І бачите, уже механічно за рахунок тейпу палець в мене відведений. Тепер я закріплю цю частину стопи іншим тейпом для того, щоб допомогти цьому м'язові з боку, той, який відповідальний за відведення проведення великого пальця, триматися щільно близько стопи. Плюс це допомагає тримати цю частину тейпа також в притул до шкіри. Треба було музичку якусь чи що поставити. Замість музички борщик хропить. Досить щільно, але не так прям, щоб кровообіг перетискати. Стискаємо стопу і виходить ось така от ситуація. Можете порівняти до і після, прикрутити і подивитися, як моя стопа виглядала без тейпу і з тейпом. Зараз зроблю іншу ногу. З іншою простіше і краще все виглядає, тому що в мене на лівій нозі халюс не настільки виражений. Ось без пум-пум, без тейпа. І тепер тейпуємо. Відводимо палець, наклеїмо спершу на великий палець тейп, закріплюємо його спереду, натягуємо гарненько, далі розправляємо. І закріплюємо за п'ятку. Пум, бачите, великий пальчик відсунувся. І тепер закріпимо перпендикулярно. Пум. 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 Раз, два. Тейпи не зремонтують вашу кісточку, тому що ця деформація досить складна і вимагає переміщення кісток. Якщо хтось колись рухав кістки, наприклад, зуби в роті, знає, що на те, щоб порухати кістки, можуть іти роки. Я методом тейпів, вправ і зручного взуття принаймні за останні кілька років можу точно сказати, що халюс вальгус не прогресує. Тобто я не помічаю, що в мене вивертається кістка ще більше. В мене немає жодних болів у стопах, у суглобах. Але так, це дійсно постійна робота, на яку ми, люди з кісточками, приречені. Але чесно вам скажу, якщо би не моя кісточка, я не знаю, чи я приділила би, чи звернула би я на свої стопи таку прицільну увагу, і чи почала би вивчати тему суглобів і м'язів стоп, і того, як вони пов'язані із усім кінетичним ланцюжком, який йде наверх. Тому що ця проблема, ця деформація насправді перевела мою увагу
на стопи і змусила мене працювати над силою стоп, над мобільністю стоп, і змусила їх поважати і не зневажати методом запихання їх в тісне, незручне взуття, від якого потім болять ноги, і потім ми втрачаємо баланс, і падаємо, і все летить шкереберть. Тому, як говорять англійською, можливо, це такий був blessing in disguise, таке собі благословіння, припорошене пилом і брудом. Звісно, я не можу сказати, що я в захваті від своїх кісточок і дуже їх люблю, але я точно їм вдячна за те, що вони привели мою увагу до щоденної роботи зі стопами і до поваги до неймовірної архітектури людських стоп, придуманої природою. На цьому все. Дайте знати, чи вам корисна ця інформація у коментарях, як завжди. І також повідомте мені, чи хочете ви побачити, власне, моє взуття. Я могла би зробити огляд взуття, на яке я перейшла протягом останнього року. І серпом по серцю, так би мовити, продала свої мартінси, повіддавала всі свої ванси, навіть свої улюблені з коров'ячим чорно-білим кольором, якісь там limited edition. Але дайте мені знати, чи хочете ви подивитися на те, як я менеджу ситуацію з кісточками і, власне, стопами за допомогою взуття. На тому, будь ласка, бережіть свої стопи з кісточками чи без. Якщо вони без кісточок у вас, робіть все, що потрібно для того, щоб після 65 ви не втрапили в ті 36%, у яких розвивається кісточка. Здорових вам ніг, стоп і гарного вам дня. Бережіть себе, будь ласка.